Вітаю вас. Це тема Дня Крим в студії Георгій Спасококоцький. Україна передала російській стороні списки з 11 осіб для взаємного звільнення до кінця року. Про це в інтерв'ю громадському заявив глава делегації в тимчасовій контактній групі, перший президент України Леонід Кравчук. Наразі, за його словами, Україна чекає відповідних подань з російського боку. Поки таких зустрічних кроків Київ не бачить. Чи можуть найближчим часом потрапити у списки на обмін мешканці окупованого Криму? Про це будемо говорити сьогодні. Зокрема, про кримського політв'язня Олега Приходька. Сьогодні в цій студії його донька Наталя. Вітаю вас. Вашого батька 8 лютого 2019 року, минулого року, заарештувало ФСБ в окупованому Криму, звинуватили в тому, що він планував підірвати адміністрацію міста Саки. Потім до звинувачення додалось, що він планував одночасно і спалити російське консульство у Львові. Олег Приходько знакова людина, тому що він з 2014 року не знімав з свого будинку український прапор, відкрито декларував свою українську позицію, відкрито не погоджувався з окупацією Криму. І, власне, я думаю, що було питанням часу, коли за ним прийдуть. Чому він не поїхав? Вы понимаете, мой отец хотел всегда жить на своей земле и в своем доме. А если мы все оттуда выйдем, Россия перепишет историю и скажет, что нас там никогда не было. Ни крымских татар, ни украинцев, ни другой нации. Всегда были испокон веков россияне. Поэтому отец остался. Но мы не думали о такой подлости, мы не думали, что так может в дальнейшем случиться. Мы не думали о том, что нам могут подкинуть взрывчатку. Мы не думали так, что нам могут подкинуть телефон и сим-карту. Мы просто даже не думали, что ФСБ способна на таку подлость. Чому не думали? Річ в тому, що в Криму подібні кейси були з 2014 року і неодноразово. І навіть зараз, як ми бачимо по процесу Олега Приходька, він ґрунтується, доказова база, на таємних свідках. Таємні свідки, які кажуть, що один з них засекречений свідок з російського боку, який каже, що я багато разів чув, що Олег Приходько хотів спалити консульство у Львові і підірвати адміністрацію міста Саки, і тому пішов в ФСБ і про це повідомив. Звичайно, для західного правосуддя, власне, в Україні теж такої практики, як таємні свідки, які там якісь невідомі люди щось таке розказують, і на цьому ґрунтувати якісь звинувачення проблематично. В окупованому Криму це досить розповсюджена, на жаль, практика. Я с вами согласна. Эти таемные свидетели, которых никто никогда в глазах не видел, мы предполагаем, что это и были сотрудники ФСБ. О том, что отец когда-то хотел взрывать или что-либо, или хотя бы держал в руках автомат, об этом вообще речи не может быть. Он такого не мог слышать. Автомати вилучили, вони були пластмасові. Пластмассовые. И, как ни странно, их 2 раза сотрудники ФСБ брали на экспертизу, потому что то еще вдруг пластмасса стрельнет. Всяке буває в окупованому Криму. Цікава історія, до речі, з цим таємним свідком. Умовне прізвище його, він там проходить по справі як Пеньков, очевидно, що Паньков, перепрошую. Під час судового засідання, коли виступав там зі зміненим голосом цей таємний свідок, ваш батько Олег Приходько сказав так, з таким сарказмом: він багато чого не договорює, цей таємний свідок. Я насправді не Саки там хотів підірвати, я хотів підірвати Кремль з мавзолеєм, звичайно ж. Так він зорганізував, я читав матеріали справи. Мой отец в репликах не стесняется, он и не такое говорил, он много чего наговорил, поэтому... Понимаете, у него уже просто, у него уже подорвана психика. Потому что его обвинили несправедливо. Он уже не стесняется в выражениях. Да, это правда. Власне, я думаю, що
такий стан може бути не тільки в нього, але й в тих людей, тих українців, які продовжують перебувати в окупованому Криму і не визнають оцього злиття в цьому, як би так дипломатично сказати, в цьому акті любові з Росією. І багато людей, які, мабуть, поділяють позицію Олега Приходька, ну просто їм пощастило, вони не сидять у в'язниці. Да нет, наверное, они просто молчат и боятся. Ну, це природня Молчат ситуація. и боятся. Мой отец, я же еще раз повторю, мой отец не стеснялся в высказываниях никогда. Он вел открытую, у нас всегда и до сих пор у нас... Втомився боятись, можливо. Можливо, Ну, втомився страх – це була боятися. нормальна ситуація для знаєте- Радянського Союзу, да? Всі боялися. А вы весь час. знаете, он никогда не боялся. Вот нет, он не боялся Ну, никогда. він втомився ще тоді, очевидь. Скорее всего. И у нас всегда висел украинский флаг, у нас до сих пор висит украинский флаг. Он не стеснялся и не снимал его. И на нашей машине также он до сих пор вот он и висит. Ездил с украинским флагом. Скажіть, дуже мало інформації, що відбувається з Олегом Приходьком, де він зараз перебуває, коли ви його востаннє бачили? Я его видела 17 ноября в Ростове. Было следствие, было заседание по существу, рассматривали, прокурор пригласил специалиста, который исследовал телефон, мобильный телефон BQ, который был подкинут. Вот. Выяснилось то, что телефон насколько исправен или неисправен, но там нет, дата и время устанавливается вручную. То есть после обновления, то есть если телефон сел или после любой другой манипуляции, дата переходит на 01.01.2019. И Якщо время... виймається батарейка, Да, то есть это человеку, который даже и смс-ки никогда не писал, то есть если он хотел, ему нужно было, ему проще было позвонить. Каждый раз нужно было устанавливать время и дату для того, чтобы переслать какую-то смс-ку. Как они утверждают, смс-ку, типа, с которой он должен был осуществить подрыв. Команду, да, команду должен підрив, був дати. Да. От, там взагалі дуже цікава історія. Знову ж таки, я вивчав матеріали справи, адвокати намагались викликати свідками представників там, компанії МТС для того, щоб і запитують в прокурорів, запитують у слідчих. А є у вас, наприклад, якісь записи голосу, що Олег Приходько, голосові записи, що Олег Приходько говорив по цьому телефону? Якісь ще докази, тому що сім-карта зареєстрована на іншу людину. Получается... І нічого вони не надали, ніяких таких доказів. Вы знаете, с нашего телефона, получается, кто-то ему действительно звонил. И был такой разговор, то есть разговаривала звонившая сторона. Ну, Олег, ты там сделай это, ты давай там, не стесняйся. Отец спрашивает, это кто? Он говорит, да ты что, не знаешь, кто это? Ты все знаешь прекрасно, не задавай много вопросов. Что отец сказал, это ага, угу, и все. Вот все, что они могут доказать. Ну, власне, схоже, що в мене є така підозра, враховуючи попередні кейси, які були в окупованому Криму, що і цього може бути цілком достатньо для обвинувачувального вироку. З нами на зв'язку Ахтем Чийгоз, який теж був в кримських окупаційних буцегарнях. Ахтем, вітаю вас. Добрий вечір. Обговорюємо справу Олега Приходька, ну і, власне, не тільки її, взагалі те, що відбувається в окупованому Криму. Генасамблея ООН ухвалила декларацію чергову, уже п'яту, щодо прав людини, ситуації з правами людини в окупованому Криму. Ну, тим не менш, всі ці декларації не зупиняють Росію від того, що вона робить на окупованому півострові. Як ви думаєте, скільки це ще буде продовжуватись і коли ж все-таки Росії дадуть по рукам? Це обов'язково буде. Але зараз якийсь шанс отримав Путін від деяких політиканів і в тому числі в ліці Трампа, і в тому числі в ліці Макрона, але я більше увагу приділяю тому, що зараз у нас тут в Україні
коїться, тому що оці наїзди на символи Майдану, вони також кажуть те, що не все гаразд зараз у нас в державі. І те, що глава держави намагається там бачити щось розумне в очах цього злочинця Путіна, оце все дає шанс Путіну і далі йти цим кровавим шляхом. Те, що стосується резолюції, так, це повинно бути, і ми будемо і далі працювати, щоб мир і інституції світові, вони і далі приймали такі резолютивні рішення, тому що обов'язково час прийде і Путін буде на скам'ї підсудних в Гаагі і трибуналі. І це обов'язково буде доказами того, що він злочинець. А переслідування, так, вони будуть і далі тривати. І, знаєте, я от що хочу сказати. Вчора я чув інтерв'ю Куніцина, людини, є Приходько, є Балух, є інші українці в Криму, які не збіжали позорно, які ніколи не спекулювали на руському мірі, як це робив Куніцин і інші, які дійсно вважають себе громадянами України і люблять Крим, і борються в Криму. І це об'єднує нас. А такі, як Куніцин, вони завжди нас роз'єднують. І вони, оці міфи русскості Крима, вони сприймали, способствували тому, щоб в Криму ці міфи були ще до окупації. І коли мене запитують, хто винен в цій окупації, я кожного разу кажу, що от такі, як Куніцин, такі як Гриценко, колишній там голова парламенту українського в Криму, і інші спекулянти, які Крим завжди намагалися, як його, це не територія, а не батьківщина, а територія, на якою вони тільки свою лічну, особисту... Ну, яку цар завоював, да? От те, що вписується в оцю парадігму. Да? Цар завоював, Так. це російська територія. А от те, що наші хлопці зараз разом з українцями, кримські татари, борються проти окупанта, і окупант застосовує всю ту негідну таку практику, коли там хтось або патрони підкинув, або там щось придумав, і потім це ФСБшні, оце КГБшні, НКВДшні, оце методи, і вони не зупинять наш супротив окупантів. Дякую, Ахтем Ага. Розраховують. Дякую, Ахтем Ага. З нами був на зв'язку Ахтем Чийгоз. Тут буквально днями російський опозиціонер Гаррі Каспаров сказав, що якщо в Росії переможе демократична опозиція, то Росії слід повернути всі окуповані території, ще від царя-батюшки. У нас на зв'язку Марк Фейгін, російський юрист, громадський діяч. Вітаю вас, Марк. Рад вас приветствовать. Марк, я ще хотів додати адвокат, але у вас в Росії забрали адвокатську ліцензію. Да, показово. От колись сказали, що російський ліберал закінчується на українському питанні. Як ви думаєте, ситуація змінилась? Да вы знаете, не только российский либерал заканчивается на украинском вопросе, любой русский обыватель заканчивается на украинском вопросе. В этом смысле
либералы, как мне всегда представлялось, не имеют в этом смысле большей особенности, что они размышляют относительно Украины и ее суверенитета иным образом. Просто русский либерал, он очень любит играть с властью, а власть определяет повестку. Вот выйти за эти пределы, для этого нужно не вот это расхожее идеологическое клише, вот русский либерал, а сделать нечто большее. Ну, как бы тут либерал в смысле и вишенку съесть, и косточкой не подавиться. И это, но прежде всего то, что либералы русские сильно отличаются от европейского. Вот европеец исходит из идеологических соображений, а русский из расчета. Это всегда было бедой, поэтому русские ліберали ніколи у власті не знаходились. Як у адвоката, який захищав політв'язнів, хочу запитати, ми обговорюємо справу Олега Приходька. Таку достатньо яскрава людина, і він так на суді рубається і взагалі не соромиться в якихось висловах. Ну, питати ваше бачення, чи який може бути вирок, ну, я думаю, це риторичне, напевно, питання. Питання, скоріше, які його шанси можуть бути на те, що він буде обміняний по якомусь з обмінів? А у нього хто адвокатом виступає? В нього адвокати Легостов и Шейх Мембетов. Ну, то есть местные адвокаты, я слышал о них. Вот смотрите, конечно, от адвокатов нам ничего не зависит. Безусловно, суд вынесет обвинительный приговор, его приговорят к значительному сроку, в этом нет никаких сомнений, потому что у таких дел, политических дел, особенно дел в Крыму, есть только политическое решение. Это политическое решение, оно достигается комбинации ряда усилий. Это, с одной стороны, конечно, возможность ведения прямых переговоров между главами государств, о том, чтобы все-таки обменять уже осужденного лица. И, собственно говоря, Москва именно так набирает, как я много уже говорил, обменный ресурс, обменный фонд. Я, правда, не знаю, не уверен, что если располагает таким фондом сейчас Украина, просто не знаю, я не в курсе этого. Тем более с учетом пандемии, я давно не был в Украине, представления не имею. Вот. Но выходом из этой ситуации является только обмен. Вот помимо договоренности высших должностных лиц, ну, в рамках Леминской этой группы и так далее, должны еще быть вещи, которые придают публичность этим кейсам. Вот о деле Приходько слышно вообще почти ничего. Сейчас ситуация такова, что крымский вопрос улетел. Вот из русской повестки он полностью улетел. То есть его просто нет. Ни политзаключенных нет, нет ни громких дел, нет ничего. Вот последнее дело, это было действительно дело Чайгоза, дело Ильмы Умерова, которого я защищал. Вот это были громкие дела. И мне сложно судить, как в Украине. Если в Украине судьбой этих людей интересуются, занимаются, беспокоятся, это важно, конечно. Это очень важно. Но не менее важно, чтобы и в России оставались хоть кто-то, кто их судьбой интересуется, их судьбу защищает, публично ставит вопрос о незаконности их преследований и хотя бы каком-то варианте обмена. Вот поскольку в России этого не происходит, то шансов на ближайшее время, на удачный исход, на обмен и так далее, шансы эти невелики, к сожалению. Дякую, дякую. Це був Марк Фейгін, російський юрист. Наталя, Марк слушне питання поставив. Багато чого залежить від того, як в Україні ставляться до цієї справи. Чи відчуваєте ви якусь підтримку з України? Так. От є така історія, родичам політв'язнів на рівні Кабміну виплачується допомога для того, щоб вони банально мали змогу наймати адвокатів. У вас є така допомога, ви її отримуєте? Так, это правда. За 2019 год мы получили, а в этом году пока еще нет. Ну, ви звертались вже? Чи це як? Воно автоматично робиться? В прошлом году я ездила вместе с другими женами политзаключенных, я ездила в Херсон. Вот, там мы документы оформляли, нам пришла помощь. А в этом году из-за проблемы коронавируса, то есть мы это все отсылали в электронном виде. Пока помощи никакой нет. Партія «Свобода», в якій був Олег Приходько, якусь допомогу надає? Да.
Они оплачивают нам еще одного адвоката. У нас также присутствует еще один адвокат, это Платонов Михаил Александрович. За этого адвоката они платят. Зважаючи на ті вироки, які можуть бути, да, ну, враховуючи там, що там, абсолютно так заліхватськи зараз в окупованому Криму роздають там кому 15, кому 17 років, без всякої доказової бази, це там не так важливо. Чи зростає оцей рівень страху у кримчан, коли вони бачать, що без доказової бази, базуючись на якихось таємних свідках, на якихось підкинутих речових доказах, можна сфабрикувати справу там, на 10 років ув'язнення, на 15, на 17, на 20. Рівень страху. Тому що те, що ми бачимо в Білорусі, те, що було на Майдані в Києві в 2014 році, зростає рівень тиску, рівень насильства. Але врешті-решт, да, рівень страху зростає, але є всьому межа. Вы знаете, наверное, нет никакой грани. Страх, конечно, я думаю, у людей есть он. Но, наверное, каждый думает, что с тобой такого никогда не случится. Ну, Каждый я считает впевнений, що это Олег так. передбачав, що з ним це станеться. Річ в тому, що йому вже і адміністративні штрафи давали, і за українські номери його російські силовики затримували, теж там штраф давали. Да, власне, і до 2014 року до нього СБУ навідувалось. Да. Тобто, в принципі, для нього, ну, це не було чимось неочікуваним. Да нет, это не было. Что, они приходили, был обыск, там вызывали на допросы. Простите, не подкинуть же взрывчатку, которую взяли с нашего, коктейли Молотова, которые взяли с нашего же дома. Это были White Spirit. У нас отравили собаку, к нам как воры залезли в дом, у нас отравили собаку, потому что он был говкучий. А вот у нас в ремонте родители живут у нас в частном доме, это Сакский район. И отец ремонтировал дом, то есть у нас был ремонт. То есть этот White Spirit, чтобы разбавлять краску, у нас его было очень много пустых банок. Вот. То есть этот коктейль Молотова изготовился... Коктейль Молотова не так взагалі-то готується, хочу сказати. Я не Це знаю, зовсім інший рецепт. Но банки были с нашего двора. Ну і що дуже цікаво, що один з співробітників ФСБ, якого викликали адвокати як свідка, він, до речі, колись був оперативником СБУ в Криму. Андрій Зімляков. Вони навіть не захотіли, коли прийшли, от вони знали, що оцей гараж, отут ми будемо шукати і щось знайдемо. Був сусідній гараж, і Олег сказав, так давайте, сусідній, це теж мій, давайте його обшукайте. Вони чомусь не стали обшукувати. І ну, дуже знаково сказав на одному з засідань суду Олег про всю цю публіку, процитую. Якщо ви кажете, що я маю право виступати, товариш суддя, то я виступлю по темі. В період часу з 18 березня 2014 року по червень 2019 року, керуючись людоненависницькою комуністичною ідеологією, посібники і зрадники, які давали присягу Україні, почали робити терор проти кримських татар і українських патріотів, які не захотіли молитися кремлівському Богу. Проводили обшуки в мене і в моєї доньки, але я не знімав прапора України, окупанти і їх посібники вирішили зробити з мене фашиста, терориста і екстреміста. Мерзота, яка це зробила, сфальсифікувала все, що можливо. В мене все, винним себе не визнаю, вибачте, якщо не так, сказав Олег Приходько. Ну, що я можу сказати? Є чим захоплюватися. А вы знаете, они пришли, да, они взяли отца, приехало 2 сотрудников, Олег Аркадьевич на обыск, отвезли его в гараж, где уже были почему-то саперы, было очень много людей, то есть они уже, наверное, знали уже, что там что-то будет. Да, у нас два гаража вместе, но почему-то они обыскивали только один гараж. Значит, второго им не нужен был, потому что там ничего и не было. То, что подложили, знали, куда, вернее, ложить, где искать. Ну, будемо сподіватись, що вища справедливість, зрештою, все-таки
переможе. Думаю, на це, власне, Олег і сподівається. Ну, коли ви з ним спілкувались, як він налаштований? Он в боевом духе. Он в боевом. Даже несмотря на то, что у него проблемы со здоровьем, он в боевом духе. Он верит в то, что его освободят. Он хочет верить в лучшее. Он любит свою страну. Я очень надеюсь, что страна его также не забудет. Ну, я як представник цієї країни, такий маленький представник, я солідарний з ним. Дякую, Наталя. Будемо вірити, будемо боротись. І перемога буде. Це була програма «Тема дня». В студії працював Георгій Спасококоцький. На все добре.